Піснею розпочався концерт Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України з міста Вінниця. У складі центру військовий оркестр та ансамбль пісні й танцю. Максим Ткачук, старший солдат, 3 роки грає в оркестрі на кларнеті. Розповідає про особливості роботи у Центрі військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України. Це армія, це військова дисципліна, підвищується відповідальність. Також щодо концертів, то ми об'їздили за ці 3 роки, які я тут, як сформувався центр. То ми об'їздили практично всю Україну. 13-річна Тетяна Олексієнко – наймолодша учасниця колективу. Я виступаю та працюю з тим колективом вже 5 років. Мені дуже подобається, я дуже люблю з ним їздити, подорожувати з різними концертами, різні тури. У концертній програмі естрадні, джазові, військово-патріотичні твори, розповів начальник Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України з міста Вінниця Роман Береговий. І додає, що ці виступи – частина всеукраїнського туру. Тур проходить 3 концертними бригадами, 3 колективами. Це ми, Повітряні сили, це Центр військово-музичного мистецтва сухопутних військ міста Чернігів. Вони трошки пізніше, правда, поїдуть, на Закарпаття. Зараз триває ще паралельно тур зразково-показового оркестру. Акція дуже проста – підняття престижу, популяризація військової служби. Гарно, приємно. Враження хороше, бо такий день добре, що звучать військові, що звучить духовий оркестр. Я думаю, що це добре. Згадка про тих, хто воювали, бо військові, і згадка пам'ять про тих, хто загинули.